Ми починаємо церемонію підписання меморандуму по співпраці між Ірландією та Україною. З боку України підписує президент України Володимир Зеленський, з боку Ірландії – Тішик Ірландії Саймон Гарріс. Дуже дякую, шановний пане Тішок, шановні пані та панове присутні, шановні журналісти. Сьогодні вітаємо в Україні главу уряду Ірландії і дуже цінуємо, що ви, пане Гарріс, прибули саме цими днями, коли Росія майже щоденно завдає важких ударів ракетами і дронами по наших містах. Вночі у Львові через російський ракетний удар постраждало більш ніж 50 людей. 7 людей загинуло, і серед них 2 дитини. Більше 40 звичайних житлових будинків пошкоджені. Також цієї ночі є поранені, є руйнування в Кривому Розі через російські ракети. Другу добу триває розбір завалів в Полтаві після удару по території Інституту зв'язку. Там загалом майже 300 людей постраждало, 53 загиблих. Мої співчуття всім рідним та близьким. В таких умовах ми в Україні особливо цінуємо кожен прояв підтримки нашої держави і наших людей. Цінуємо те, що Ірландія, держава військово-нейтральна, не залишається нейтральною морально. Ми вдячні вам, пане Тішок, і народу Ірландії за чітку та принципову підтримку України в протистоянні російського терору. Дуже важливо, що у захисті життя ми разом. Особливо зараз це потрібно перед зимою, коли Росія продовжує удари по нашій енергетиці. Я дякую Ірландії за надані Україні пакети підтримки. Це гуманітарна підтримка, це допомога нашій українській інфраструктурі. Від початку повномасштабної війни підтримка Ірландії для України майже 400 мільйонів євро. Ми цінуємо і те, що Ірландія підтримує санкції проти Росії за агресію і за терор. І сьогодні ми говорили, зокрема, про те, як зробити ці кроки більш ефективними, більш потужними, ці санкційні кроки і посилення України. На жаль, досі Росія може виробляти ракети на основі комплектуючих від різних країн світу. Також російська держава створює різні схеми для обходу санкцій. Все це можна зупинити тільки сильною, вчасною, спільною роботою усіх країн, які цінують нормальний світовий порядок, заснований на правилах і хочуть миру. Сьогодні ми підписали двосторонню угоду між Україною та Ірландією. Хочу вам подякувати, пане Тішок. І ця угода щодо безпеки, і цей документ дозволить нам реалізувати увесь потенціал співпраці між нашими країнами, а також із партнерами в рамках всієї архітектури безпекових угод. Передбачено і подальшу підтримку наших гуманітарних та інфраструктурних потреб на цей рік майже 170 мільйонів євро, і це наша угода на 10 років. Я особливо хочу подякувати Ірландії за спільну роботу для розмінування нашої землі. Це реально порятунок багатьох наших людей. Звичайно, ми будемо і надалі працювати разом заради більшої стійкості України, Ірландії і всієї нашої Європи. Це стосується, зокрема, кіберзагроз. Дякую Ірландії за спільну роботу з нами для повної реалізації формули миру, всіх її пунктів. І конкретно ми цінуємо, що Ірландія бере участь в роботі коаліції для повернення депортованих українських дітей. Цей російський злочин війни, як і всі інші, ми маємо отримати реальну, сильну та справедливу відповідь цього світу. Окремо, я хочу сьогодні відзначити те, що візит пана Тішика почався із відвідування наших міст і громад в Київській області, які пережили багато болю через російські удари та спробу окупації. Ви особисто бачили, що принесла Росія на нашу землю, бачили людей, які постраждали від російського зла. І бачили, як багато нам треба зробити, щоб відновити
життя, нормальне життя для українців. Я сподіваюся, що участь Ірландії у відбудові України буде дійсно суттєвою. Це буде значною підтримкою для України і для Ірландії, для наших людей, для компаній в наших країнах, загалом для нашого європейського способу життя. Дякую вам за підтримку. Хочу подякувати людям Ірландії. Я знаю, що після початку вторгнення Росії на нашу землю ви прийняли і дуже тепло відноситесь до більше 100 тисяч громадян України. Хочу вам за це подякувати і подякувати народу Ірландії. Дякую ще раз за візит. Слава Україні! Дякую вам, президенте Зеленський. Шановний пане Володимире, велика честь бути з вами тут сьогодні у Києві, в Україні. Я дякую вам і вашій команді за такі теплі привітання. І хочу сьогодні чітко сказати, що Ірландія завжди буде підтримувати Україну, Європа завжди буде підтримувати Україну, і Ірландія, Європейський Союз будуть підтримувати Україну стільки, скільки треба. І Ірландія ніколи не дозволить, щоб війна в Україні, ось ця брутальна російська агресія відбувалась. Ми ніколи не дозволимо, щоб це продовжувалось і нормалізовувалось. І насправді не дозволимо ми такі події, які трапилось сьогодні вранці, щоб вони нормалізовувалися. Де лише через декілька годин після того, як я проїхав Львів, я почув, що цивільні були вбиті Росією, включно з 3 дітьми. Дітьми, які, скоріш за все, спали у своїх ліжечках вранці. Вони були вбиті, коли зло входить в Україну. І, пане президенте, ми в Ірландії ніколи не зможемо все це нормалізувати і не дозволимо світу це нормалізувати або приймати. Я також хочу скористатись можливістю сьогодні, і я зустрівся з дивовижною парою Наталією та Миколою. Їхній будинок був зруйнований. Він був зруйнований Росією, росіянами. І не лише їхній будинок був зруйнований, їхні спогади також забрали у них. І я дуже радий, що мій уряд через Irish Aid зміг допомогти цій родині отримати новий будинок поруч з тим будинком, який був зруйнований Росією. Але, знову ж таки, ми не маємо дозволяти світу забувати те, що трапилось з Наталією, Миколою і багатьма українськими громадянами через російську агресію. Також я скористався можливістю і відвідав Центр захисту прав дітей, де я зустрівся з дітьми, дуже-дуже маленькими дітьми та дітьми старшого віку і їхньою матір'ю. Вони всі були дуже сильно травмовані впливом війни, насильства, тортур, фізичних тортур та психічного насильства. Я спілкувався з дітьми, яким доводилось втікати від їхньої окупованої Росією територією з мамою. І я розумію, що я стою тут у прекрасному місці, у чудовій країні, і я розумію, що це війна реального болю, агонії та брутальності, і що люди Ірландії, вони підтримують вас і підтримують людей України, і ми підтримуємо цінності свободи і демократії. Я дуже радий сьогодні мати таку нагоду надати додаткові 36 мільйонів євро гуманітарної допомоги від імені народу Ірландії. І це допоможе підтримувати дуже багато проєктів у цій країні і також в рамках співпраці з ЮНІСЕФ і допомогу дітям. Я також дуже радий, що ми підписали ось цю угоду підтримки та співпраці. Там вже написано те, що ми знаємо, що ми друзі, наші країни дружні, що ваша країна має бути в Європейському Союзі, і ми будемо працювати з Україною, підтримувати її не лише зараз і до кінця війни, а далі в процесі відновлення вступу до Європейського Союзу, до європейської сім'ї. Я дуже радий був, що в нас була нагода поговорити про вступ до Європейського Союзу, на шляху якого стоїть Україна. Ірландія підтримує Україну на цьому шляху і на шляху вступу до Європейського Союзу. Тож, звісно, я дуже був радий від імені народу Ірландії запросити вас, президенте Зеленський, відвідати нас в Ірландії в будь-який момент. Ми завжди будемо раді вас привітати в Ірландії, раді будемо вітати українців в Ірландії. Слава Україні!
Примакова Марія, Інтерфакс Україна. Пане президенте, чи не могли б ви, будь ласка, конкретизувати щодо кадрових змін в уряді? Зокрема, чого ви очікуєте від нових учасників уряду та МЗС? І чи відомо, яку посаду займе Дмитро Кулеба? І питання до пана прем'єра-міністра. Чи планує ваш уряд продовжити скорочення підтримки українських біженців? Та чи буде діяти безвізовий режим після закінчення війни для українців? Дякую. Дякую за запитання. Я вже говорив про перезавантаження нашого кабінету міністрів, багатьох міністерств. Я дуже вдячен міністрам і всій команді Кабміну, яка працювала для України, заради українців 4,5, а хтось 5 років були міністрами. Нам сьогодні потрібна нова енергія, і пов'язані ці кроки, тільки вони пов'язані з посиленням нашої держави на різних напрямках. Міжнародна політика, дипломатія не є виключенням. Я сьогодні не можу прогнозувати, чим конкретно буде займатися той чи інший міністр. Є відповіді на це, коли будуть запропоновані їм ті чи інші посади. На сьогодні говорити про це ще рано. Дякую. Дякую за ваше питання. Стосовно першої частини вашого питання, Ірландія завжди буде підтримувати людей з України. Ми бачили приблизно 109 тисяч українців, які приїхали до Ірландії. Це приблизно 2% нашого населення. Кількість змінюється, люди приїжджають і виїжджають, але приблизно 109 тисяч. Вони зробили цінний внесок для суспільства Ірландії. Їх тепло вітали в усіх громадах по всій Ірландії. І, звісно, ми завжди переглядаємо систему для біженців, щоб вона була сталою. Але те, що змінюється стосовно людей, те, що не змінюється, це у людей є право на працю і право на їжу, на житло. І те, що відбувається після війни, і що відбудеться після того, як тимчасовий захист закінчиться. Я вже з нетерпінням чекаю, коли настане цей момент, коли війна закінчиться, і коли ми будемо говорити про відбудову України, коли в нас будуть ці дивовижні розмови про ті економічні зв'язки, які ми будемо розвивати, про працевлаштування, процвітання. І, по-друге, я хочу сказати, що я не хочу, щоб такі проблемні питання з'являлися. Я хочу, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. І з цими перевагами, так само, як і у людей буде перевага рухатись по всьому Європейському Союзі, як і в народу Ірландії. Ми будемо тісно співпрацювати з президентом Зеленським, з його адміністрацією, щоб допомогти Україні вступити до ЄС. Дуже дякую. Лін Олен, ті новини з Ірландії. Перш за все, запитання пану Тішику. Пане Тішику, чи підтримуватиме Ірландія про допомогу України використовувати далекобійні ракети проти російських цілей? І питання до президента Зеленського. Пане президенте, що ви думаєте про рішення Ірландії зменшити виплати українським біженцям, які мешкають в Ірландії? Дякую. Я дійсно розумію, що та підтримка, яку надає наша країна Україні і пишається цим у сфері несмертельної підтримки, несмертоносної підтримки. Ми надаємо підтримку у сфері гуманітарних проєктів і надаємо також військове обладнання для захисту. Саме тому ось ця розмова, яка дуже активна, я розумію, і стосується використання того озброєння, яке надається іншими країнами, тож інші країни мають вирішувати, як його використовувати. При всій повазі до кожної країни і, безумовно, до наших партнерів в Ірландії, нам потрібно дозвіл на використання далекобійної зброї саме від тих країн, які нам дають цю далекобійну зброю. І від них це залежить. І я вам скажу чесно, від коаліції всіх дружніх партнерів, всіх країн світу це не залежить. Це залежить від дуже конкретних держав. Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина. На сьогодні тільки ці 4 країни або дають, або спроможні надати саме ту далекобійну зброю, яка нам може допоможе
допомогти виштовхнути Російську Федерацію з нашої території, а також може допомогти нам зберегти життя цивільних людей у всіх містах. В Полтаві, у Львові, в Харкові, в Києві, в Дніпрі, в Кривому Розі кожного дня ми втрачаємо людей. І саме від цих чотирьох держав залежить наша сила в рішенні цих проблем. Що стосується зменшення підтримки, ми вдячні Ірландії, як я сказав, вдячні людям за те, що ви нас підтримуєте. Що стосується питання конкретних сум, ці питання прем'єр-міністр України буде обговорювати після нашої зустрічі, буде обговорювати з паном Тішком. Дякую дуже.